Кандидат у президенти України Анатолій Гриценко у Тернополі. У рамках свого візиту лідер партії «Громадянська позиція» зустрівся із місцевими журналістами. Прес-конференцію розпочав із річниці кривавих розстрілів на Майдані. Політик пригадується не лише з жалем, а й з обуренням, адже винуватців досі не покарано. І президент, і генпрокурори всі по черзі говорили, що це справа честі. Тим не менше, злочини проти Майдану не розслідувані повною мірою. І це не єдина болюча проблема України, продовжує Анатолій Гриценко. За підрахунками його команди, спільно з Українською радою бізнесу, бюджет держави щороку через корупційні схеми втрачає близько 400 мільярдів гривень. Починаючи від митниці, податкової, держзакупівель, офшорних схем, фармацевтики, тарифів, паливно-енергетичного комплексу, непрозорості. Це ті кошти, яких не вистачає, які могли би піти на підняття справді рівня добробуту, зарплат і пенсій негайно, не під вибори, а негайно. Щодо майбутніх президентських перегонів, то Гриценко закликає кандидатів перейти до відкритих дебатів. Зустрітися у прямоефірному двобої готовий із будь-ким з першої п'ятірки. Вийти 5-6 кандидатам, яким соціологи дають шанс вийти в другий тур, в прямий ефір на центральних каналах на дебати. Я звертаюся зараз до Петра Порошенка, до Юлії Тимошенко, Володимира Зеленського. Сам підтверджую готовність вийти. У той же час, додає Анатолій Гриценко, нині є підозри щодо фальсифікації виборів. Аби їх уникнути, треба впевнитися, що у Державному реєстрі виборців немає так званих мертвих душ. Втім, до реєстру зараз обмежили доступ. Це взагалі брудна історія, такого не було ніколи. При всіх попередніх президентах, коли кандидат може працювати з реєстром виборців тільки особисто, тільки в будівлі ЦВК, тільки в спеціальній кімнаті, тільки на спеціальному комп'ютері. Розумієте, що це таке? Відтак, команда Анатолія Гриценка домагається у ЦВК відкритого доступу до реєстру в судах.